Завершується реконструкція дороги по вулиці 8 березня в Ірпені. Там вже поклали чорновий шар асфальту. А от поруч, на сусідній вулиці Дем'яна Попова, поки що нашаровуються проблеми. Два тижні тому погляд вже інформував про пригоди місцевої плитки. Адже несподівано для мешканців її почали зривати будівельники. Великий ход. Значить, по-другому положив. І другою плитку. Тоді місцеві мешканці пояснили, що вже вкрай втомилися від такого ремонту, адже їхня вулиця стала практично непрохідною. Тут копали, тут копали, тут же можна, що ми будемо дурні, бо ми бідні, що ми бідні, будемо дурні, копаємо 20 разів. Довго робиться одне і те ж саме, другий рік, її толку ніякого. Ми навідалися на вулицю Дем'яна Попова за два тижні після цієї розмови і стикнулися із справжнім дежавю, адже роботи по розбиранню плитки знову у розпалі. Да, до нас бригада неправильно зробила тротуар, ми його переробляємо. Знімаємо плитку, знімаємо бордюри, все по-наному переробитися. А коли ці роботи закінчаться? О, це я вам не скажу. Представник підрядника бажання спілкуватись з журналістами не виявив. А компанія, яка виконує роботу? Все можете в Ірпінській міській раді знати. Не на камеру будівельники прогнозують, що завершать роботу ще за два тижні. Галина Камінська, Олександр Кравчук, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».